Фітнес-екомістечко відкрили в Кропивницькому в рамках проєкту «Громадський бюджет». Спортивний майданчик з вуличними тренажерами встановили на території навчально-виховного об'єднання номер 8. Більше розповість Ольга Проценко. На створення ось цього спортивного майданчика сімома тренажерами та штучним покриттям пішло 147 тисяч гривень, каже автор проєкту Світлана Величко. Ідея прийшла така, тому що у нас на наших мікрорайонах Балашівка, Озерна Балка, Біляєва, нема ніяких зовсім містечок таких і тренажерних таких, ну, вуличних тренажерів. І немає і спортивних секцій таких, ну, всі їздять в місто. Ну, а літом треба десь дітям погуляти. Ну, така виникла ідея. Тренажери витримують навантаження до 120 кілограмів. На них можуть займатися дорослі. Не тільки дітям, я теж хотіла спортом займатися, побігати, потренуватись мишці. Тренажер – повітряний ходок. Тренує серцево-судинну систему, м'язи ніг і тазостегнові суглоби. Сприяє розвитку почуття, рівноваги. Увага! Забороняється розгойдуватися двома ногами одночасно. Вчитель фізичного виховання Сергій Твердохліб пояснює, як правильно користуватись тренажерами. Син Світлани Величко Максим теж випробовує нові тренажери. Каже, він перший, хто підтримав таку ідею. Моя мама придумала це, а я її підтримав дуже, ну, випросив, щоб вона все-таки виставила його. І, ну, цей проєкт виграв. Я дуже радий, що він виграв. Це дуже корисно для свого, ну, для дітей. І це важливо. Ольга Проценко, Олександр Донцов, «День за днем».